Цілковита перемога над путінськими захопниками і мирне небо над суверенною Україною. Це, зі слів діючого нардепа Сергія Лабазюка, найголовніша мета нашого сьогодення. І лише спільними зусиллями та єднанням можливо втілити її у життя. Над нашою країною нависла загроза її територіальної цілісності та незалежності. Тож сьогодні ми, українці, маємо діяти як ніколи злагоджено. Нам потрібно об'єднатися, щоб разом ми могли протидіяти зовнішній агресії, а також економічним та політичним проблемам всередині країни. Статус народного обранця Сергій Лабазюк отримав 2 роки тому. Його підтримали виборці 188-го округу. Це Хмельницький та Волочиський райони і частина самого обласного центру. За період роботи у парламенті, каже, постійно зустрічався із земляками. Відтак, за 2 роки депутатства провів більше 300 зустрічей, побував у кожному населеному пункті. Втім, у вирі буремних подій головна тема живого спілкування, котру порушують люди – війна. Сам же нардеп регулярно перебуває у зоні АТО. Тож інформації знає чимало. Так як я перебував неодноразово на Сході, я знаю цю інформацію не з телебачення, а знаю достовірно з розмови з нашими військовими. Ну і, звичайно, є цілий ряд моментів, які я в Верховній Раді знаю, бачу, що сьогодні через телебачення до людей не доводиться. І наша тісна співпраця громади за допомогою громадської приймальні, за допомогою благодійного фонду, що ми разом допомагаємо сьогодні на Схід матеріально, в першу чергу, ну і, звичайно, морально. Нині Сергій Лабазюк вирішив повторно балотуватися до Верховної Ради. Округ обрав той самий – 188-й. Каже, там виріс і особисто знає усі проблеми, з якими щодня зіткаються його земляки. Я йду в депутати для того, щоб на центральному найвищому рівні відстоювати інтереси жителів Хмельницької області. Домагатись, щоб був почутий голос кожного мого земляка. У Верховній Раді я буду працювати над прийняттям законів, необхідних для розвитку нашого краю та нашої батьківщини. Я звертаюся до всіх з проханням об'єднатися. Лише спільно ми зможемо подолати руїну і зробимо наш край процвітаючим.